І хоча публічно про точну кількість військових Російської Федерації, яких вдалося взяти в полон на Курщині, не повідомляли, проте військовий експерт Олександр Коваленко вважає, що за неповні 2 тижні Курської операції Збройні сили України взяли в полон понад 2500 російських вояків, переважно строковиків. За його словами, це чверть контингенту Курського угрупування, яке налічувало 10 тисяч солдатів. Коваленко зазначив, що 2-й тиждень в полон продовжують здаватися саме строковики, що засвідчує ресурсну кризу. Але найголовніше, як вважає експерт, це збільшення обмінного фонду, яке дозволить витягнути із російського полону значно більше наших хлопців і дівчат. У цій темі до нас просто зараз долучається Іван Ступак, військовий аналітик та колишній співробітник Служби безпеки України. Пане Іване, вечір добрий, слава Україні. Вітаю, вітаю, дуже дякую за запрошення, героям слава. Отже, ми розуміємо, що цифра величезна, якщо мова йде про 2500, але, напевно, якщо Росія вперше ініціює обмін сама, то тут справа навіть не в кількості, а в якості тих, хто потрапив до українського полону. На кому ключовий акцент, в кому найбільша цінність? Дійсно, чи так багато строковиків, матері яких знову можуть підняти чергову хвилю, за яку потрібно буде відповідати Путіну? Чи йде мова ще і про інші цінні кадри? Адже Ахмат в полон нібито як не здається, плюс, можливо, було залучено ФСБ, і Росія не може допустити, щоб наші військові з ними попрацювали. Тож розбийте трошечки на категорії, ймовірні, тих людей, які входять до цього числа, і в чому їх ключ. Цінність. Ви вже половину моєї роботи зробили. Даруйте. Почали відповідати. Ні, це правильно. Дивіться, зрозуміло, що не всіх і не одразу швидше за це будуть повертати. Хоча такий варіант теж не виключається, коли всіх на всіх, скільки є у нас, скільки готові нам таку ж кількість віддати росіяни. Тож питання, на кого вони погодяться обміняти своїх полонених, які в Україні знаходяться. Бо з Азовом в них окремі стосунки, вони дуже не воліють їх повертати. Їм простіше давати там, їм цікавіше, багаторічні терміни ув'язнення, катувати їх, аніж повертати назад в Україну. Тепер давайте спробуємо розбити цю групу на... Полонених на декілька груп. Перше, ви правильно зазначили, це строковики. Це пацани 2002-2003 року народження. Окей, чи цікаві вони в Російській Федерації? В принципі, цікаві. Але якщо їх повертати всіх гамузом, як варіант, всіх кучу, то може бути така картина не дуже приємна для Російської Федерації, що багато строковиків їх повертають, не дуже приємно. Можливо, частинами їх будуть вертати. Потім є співробітники Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Ми не знаємо співробітники саме яких підрозділів. Можливо, там є якісь спеціалісти, спецура, маю на увазі Альфа, Вимпіл, або і оперативні співробітники. Але, як на мене, швидше за все, мова йдеться про прикордонну службу Російської Федерації, які входять структурно до ФСБ. Тому, можливо, ось ця категорія буде першою на обмін, їх треба буде повернути. І кадирівці. Звісно, кадирівці. Є у нас такий догмат в Україні, що кадирівці, вони користуються, верніше, обмінний курс по ним дуже високий, їх дуже швидко обмінюють. Але тут така інша історія випливає. Що? Але генерал Аладін, я його так називаю, Абті Алаудінов, заявляє про те, що немає полонених, немає ахматівців, то, можливо, таким чином вони просто одразу виставляють планку, що нікого повертати ми не будемо. Потім такий продовження сценарію. Якщо кадирівці цих людей повертають, обмінюють, то швидше за все вони поїдуть знову на фронт у вигляді якихось там штрафних батальйонів, або будуть піддані кримінальному переслідуванню за те, що зрадили присязі, просто так здалися, бо в Російській Федерації є кримінальна відповідальність за здачу без бою. Тому ось тут дійсно така дилема, чи будуть міняти кадирівців, чи захочуть повертатися, чи взагалі захочуть ці полонені повертатися до Російської Федерації. Слухайте, всі категорії мають свою цінність. Щось для суспільного розголосу, щось для авторитету Збройних сил Російської Федерації, щось може підмивати береги взагалі політичного підґрунтя під Владимиром Путіним. Тоді хіба не маємо? Кого вони захочуть нам повернути? Кого вони захочуть? Бо багато, я перепрошую, перебуваю вас, було багато випадків, коли Україна подає перелік. Ми хочемо ось там, наприклад, 50 хлопців та дівчат наших повернути. Ми достеменно знаємо, вони там.
росіяни роблять образ дурня, кажуть, ні, от з 50 тільки 20 підтверджуємо, а про решту взагалі гадки не маємо. А в цей час вони в застінках, їх катують, їх допитують, принципово хочуть дати їм там термін ув'язнення 15-20 років. Ми бачили ці ось лялькові суди в ДНР, вони дають шалені терміни ув'язнення. І це вартує великих зусиль, щоб змусити росіян, ну, верніше, натиснути на такі слабкі місця. Умовно так, росіяни, ми вам не повернемо, наприклад, отого московського попа, поки ви нам не повернете ось ту людину або тих військових. І тоді тільки, як кажуть, скріпя серцем, да, вони починають там якийсь цей обмінувальний процес. А як ви гадаєте, чи ось такі правила і будуть діяти зараз, якщо цього разу Росія сама просить про такий обмін? Хіба це не той випадок, де ми можемо більш впевнено диктувати свої умови? Так, це той варіант, але ми не знаємо, стосовно якої категорії полонених вони заявили таке прохання. Всіх, або дайте нам от тих парочку, а все решта можете поки що у себе тримати, вони нам цікаві. Тут, я думаю, треба почути коментар від нашого спеціального центру, який займається обміном полонених. Добре, давайте тепер про взагалі перспективи. Повітряну тривогу оголошують так, зараз в Києві, тому маємо обов'язково сповістити для наших глядачів, зокрема для Київського столичного регіону зараз існує загроза, тому, будь ласка, пройдіть в укриття. Усі подробиці з приводу цієї загрози трошечки далі. Зараз теж бачимо карту. Поки що тільки Київ, тому поки продовжимо з нашим гостем, даруйте пане Іване, але це теж важливо. Сподіваюся, ви теж в безпеці. Маю на це сподівання. Все-таки ще хочу і про строковиків, і про ФСБшників. Почнемо з перших. Ми знаємо, що тоді вагому роль в чеченській війні відіграла саме ця категорія жінок Росії, російських матірей, коли вони просто вже не витерпіли. Як гадаєте, сьогодні вже є місце теж для такої карти суспільної, яку можна ще розіграти? Чи ще не настільки гостра ситуація і тої кількості, яка сьогодні є, в нинішній час, після вже 10 років протистояння, вона не робоча, цей напрямок? Дивіться, Кремль зіграв на упередження. Вони що зробили? Цей комітет солдатських матерів, який дійсно відіграв велику роль в чеченській війні, повернемо хлопців назад, він був повністю дискредитований. Його оголосили те, що він фінансується ЦРУ, англосакси, госдепартамент, ми це все розуміємо. І замість нього був створений інший комітет, куди зайшли лояльні, повністю віддані Путіну, навіть там були присутні з ним на чаюванні ці ось мамаші, орка-мамаші, я по-іншому їх не називаю. Згадайте той класичний момент, коли він їм розказує, ну, хорошо, що умер на війні, а так би співся. І вони всі кивають, так, правильно кажете. От такий комітет солдатських матерів зараз в Російській Федерації. Хоча російська влада дуже обережно ставиться до цього моменту з строковиками, бо багато разів Путін обіцяв, і це дійсно такий момент тригерний, він тригерить окремих російських мамаш, і вони виходять на одинокі протести одиночні, вони там щось виголошують. І це дійсно працює нервово на Кремль, тому їм простіше, щоб строковики не з'являлися на полі бою. Саме строковики. Є моменти, коли їх там протягом місяця, він строковик, його тільки взяли, його кажуть, підписуй контракт. Там такий контракт, просто, мама дорога, сметани, во, риби, во, грошей, во. Він підписує і вже в 21 рік їде на війну контрактником. Тому ось вони намагаються дійсно відправляти контрактників, а строковиків тримати десь на других ролях. Добре, і тоді ФСБ, згадуючи також і ваші аргументи з приводу попереднього питання, що Росія може маніпулювати списками і тим часом проводити якусь іншу роботу та котування з нашими полоненими. То ось з приводу ФСБ, якщо ахматівці своїх не бросають, але краще бросають і не повертати, і навіть імідж їх втрат не зазнавати, то, можливо, Путін схильний своїх ФСБшників не кидати. Яким чином ми також можемо працювати разом з тим, ми перш ніж їх все-таки повернути, наприклад, діяти в своїх інтересах? Що можемо дізнатися? І взагалі, чи вони, враховуючи, наскільки це все аврально відбулося, чи вони взагалі якоюсь інформацією з Генштабу, наприклад, чи ФСБ, взагалі володіють, будучи прикордонниками, яких застали зненацька? Ну, давай так, прикордонники, так, можуть щось дати, в залежності від того, яка посада в нього. Якщо він там просто ходить, умовно, з собакою вздовж кордону, ну,
Ну, тут така інформація буде. Якщо він там десь в штабі, о, це вже цікаво. Плюс, до речі, сьогодні ж було повідомлення про те, що спецпідрозділ Служби безпеки взяв полон більше сотні військовослужбовців, ахматівців, і були кадри, де в цих ось катакомбах наслідки того, як ФСБшники не захотіли здаватися в полон, вони чинили супротив, їх всіх було знищено. Я припускаю, що ось це сама категорія, яка була б дійсно цікава нам, бо це спецпризначенці, можливо, там були якісь оперативні співробітники, і вони, ну, дійсно профі. І от дійсно допитати б їх було б дійсно дуже цікаво та корисно нам. Тобто, ну, але в будь-якому випадку, перш ніж передавати російській стороні, вони будуть вздовж і поперек допитані, навіть спробують їх переконати залишитися в Україні, вступити до РДК або Легіону Свободи Росії. До речі, наші військові кажуть, що вже є окремі випадки, не масові, звісно, окремі випадки, коли вони виявляють бажання, ці полонені з Курської області, вступити до російських добровольчих формувань. Що ж, пане Іване, на етапі поки що тільки домовленостей про переговори, про обмін. Наша розмова з вами має характер максимально вичерпний. Але я впевнена, що ми повернемося до діалогу вже після того, коли такий обмін буде здійснений. Мирного, продуктивного вечора бажаємо вам. Дякую, Іван Ступак, військовий аналітик, колишній співробітник Служби безпеки України.